бізнеси у, дай Боже, у Кернеса, як він робив, людей вбивав, щоб не віддати долги, як його могли вообще призначити. А тепер вопрос такий. Ось дивіться, Віталій. Ви нічого, от ви протидії корупції. Куди ви будете жалуватися, хто буде судити кого в цавєру? У нас нема нічого. Нема ніяких інститутських організацій, які б з цим боролися. Ось Набухов, Холодницький з рибками балакає, Ситник балакає за 400 тисяч гривень з квартирою в Броварах. Кого ми будемо судити? А ось дивіться, Фіта, Шахметов, Коломойський, Кучма, Порошенко, Аваков, Турчинов. Пашинський, може давайте созвів Ворошиловських стрільків і будемо їх вибивати, як собак з пасіва. Як ви дивитесь? Дякую за запитання. Знаєте, перше, це важливе питання, хто обрав Авакова. Авакова обрала коаліція. Народний фронт і Блок Петра Порошенка. Тобто є дві політичні сили, які, я нагадаю, законно перемогли на виборах. І вони несуть повну політичну відповідальність за призначення Авакова міністром внутрішніх справ. Народний фронт. Аваков є членом цієї партії. І Блок Петра Порошенка. Я просто фіксую цю політичну відповідальність, тому що через трошки більше, ніж рік вибори парламентські, просто пригадати людям, які зараз в блоці Петра Порошенка в Народному фронті, цю історію з Аваковим тоді на виборах. І не голосувати за жодну політичну силу, в лавах якої буде члени Блоку Петра Порошенка або Народного фронту. Ну, бо обидві партії трупи. Тобто їх в наступних виборах не буде. Ці таргани порозбігаються по інших політичних силах. Так от, ми маємо як виборці, як народ зараз поставити умову, що якщо в будь-чий список таргани з БПП або Народного фронту попадають, жодного голосу за цю партію. Щоб просто викинути на смітник історії все це сміття. Тепер по тому, хто їх буде саджати. Я дякую за можливість це пояснювати ну, величезній глядацькій аудиторії. Щоб хтось сів в тюрму, має спрацювати три органи. Якщо ми говоримо про топ-корупціонерів, це антикорупційне бюро, вони роблять всю роботу, вони роблять розслідування. Антикорупційна прокуратура Холодницького, яка дає дозволи на слідчі дії, бере доказову базу, підписує підозру, підписує обвинувальний акт і йде з цим в суд. І в кінці суд. У нас було дві інституції, НАБУ, спецпрокуратура. З боями страшними ми за два роки вичавили з цієї політичної еліти, ми разом. Антикорупційний суд, який зараз тільки буде створюватися. Є шанс, він буде нормальний, бо нормальний закон. Хоча там вже зараз починаються мутки з боку адміністрації президента. Що зробила політична еліта, яка боїться, щоб її справи пішли в несправжній суд? А НАБУ справи вже передає в суди. Їм треба було вибити якусь з цих трьох організацій. Вони вибили Холодницького. І те, що Холодницький закрив справу рюкзаків Авакова, це просто, ну, це огидно. Я просто поясню, чому Холодницький не може пояснити закриття цієї справи. Бо вони закрили справу на етапі передачі справи в суд. Тобто прокурор Холодницького підписався, що достатньо доказової бази зібрано. Холодницький журналістам сказав, що доказів достатньо. Матеріали відкрили для адвокатів сина Авакова. Це перше відкриття матеріалів для захисту, це перший етап передачі справи в суд. А потім хоп, і Холодницький закриває справу. Потім хоп, і тітушки Авакова захищають Холодницького. Потім хоп, і тітушки Авакова нападають на НАБУ. Тому, якщо раніше в нас була одна проблема – вичавити з політичної еліти закон про антикорупційний суд і його збудувати, у нас зараз є тепер інша проблема – навести лад в спецпрокуратурі. Почати цей лад наводити треба, викинувши Холодницького з посади, в четвер буде засідання кваліфкомісії прокурорської, яка може почати цей процес, а може забетонувати існуючу ситуацію. Давайте далі подивимося відео запитання від наших глядачів. Добрий день, мене звати Вадим, я з міста Луцька і хотів би вас запитати, чи запрацює антикорупційний суд до кінця цього року? Я вам дякую за запитання. Зі свого боку, ми будемо робити все можливе, щоб цей процес рухався максимально швидко. Чи є в сторони президента можливість підірвати процес? Є. Ключовим гравцем в створенні та корупційного суду є людина на ім'я прізвище Казяков. По-моєму, Андрій, ім'я Казяков. Це керівник Вищої кваліфкомісії суддів. Це державний орган, який займається створенням антикорупційного суду в частині найголовнішій – обрання суддів.
Пам'ятаєте, в чому була найбільша драка за антикорупційний суд? Щоб міжнародні експерти, чесні і незалежні, мали можливість викидати корупційних, зашкварених або поганих кандидатів в антикорупційній суді. Так от зараз Казяков робить все можливе, щоб змодерувати процес таким чином, щоб отримати найслабших міжнародних експертів. І якщо раптом йому це вдасться, ми про це всім повідомимо. Це буде особиста відповідальність пана Казякова, який очолює кваліфкомісію суддів. А давайте далі слухати телефон. Добрий вечір. Добрий вечір. Це Андрій Шовчина. Пане Соболін, я от сумніваюся, чи доцільно боротися за ці спеціалізовані антикорупційні, тому що проблема в тому, що у нас корупційний президент. Треба боротися за антикорупційного президента. Ну, так це було в Грузії, Саакашвілі. Там не було спеціалізованих органів. А в той же час Холодницькі дії його логічні. Адже ж на його наїхав Ситник, я розумію, об'єднався і з кумом президента. І наїхав. І той Холодницький шукає покровителя. Знайшов общественного Авакова. Тому чи не вважаєте ви, що от треба все-таки ці зусилля на президентській кампанії і забезпечити нам антикорупційного президента? Ну, я бачу в особі Гриценка, звичайно. От об'єднатися навколо цієї фігури, усі ресурси, там фінансові, людські ресурси. Ну, так багато в Україні патріотів. Я думаю, що в цьому треба шукати вихід, а ви як гадаєте? Дякую. Дивіться, дякую за питання. В чому ви 100% праві, що якщо при владі в країні є адекватна, там, не найкраща в світі, адекватна, чесна, некорумпована політична еліта? Ну, початок з президента, але президент, я нагадаю, без парламентської сильної фракції, пусте місце зараз в країні. Він ні генпрокурора не може призначити, ні голови СБУ не може призначити, нічого не може призначити. Тому президента мало, треба ще й фракція в парламенті. Але в чому ви праві? Якщо на чолі держави є політична еліта, яка хоче змін, немає жодних проблем, дуже швидко ці зміни впровадити. Будь-які зміни, в тому числі зміни антикорупційні. Єдине, що не президент буде саджати в тюрму, і не його фракція в парламенті. Президент антикорупційний і політичний еліта має збудувати державні інституції, незалежні від них в тому числі, які будуть це робити навіть з тими членами цієї політичної еліти, які, пробачте, можуть скурвитися. А таке може бути. Тому нашою найбільшою проблемою зараз в тому, щоб антикорупційні інституції вже створені, запрацювали, є політична еліта, яка захищає найгірших людей в цих інституціях. Конкретно зараз я про Холодницького. Тому, да, ви праві, стратегічно для змін в країні необхідна чесна, некорумпована політична еліта. Але її задача є не особисто незаконно пересаджати, а створити умови, інституції, які будуть сажати безвідносно до приналежності до тієї чи іншої політичної сили. Наступне буде у нас запитання з Фейсбука. Давайте подивимося, про що пишуть наші глядачі. Віталій Водоп'ян залишив таке запитання. Зможуть ли Порошенко і Аваков мирно віддати власть в демократичний спосіб виборів, чи опять буде бой з армією тітушок? Ви знаєте, на це запитання до історії з Зелінкою я би ствердно сказав, що в них немає вибору. В чому слабкість і Порошенка, і Авакова? Розумієте, ці люди, ну їхнє оточення, воно ж розглядає Україну, нашу Україну, як кормову базу. Тобто вони тут полюють, тут крадуть, а вивозять і живуть на Заході. Тому західним елітам немає проблем їх там дістати, де в них немає ні тітушок, не їхнього корумпованого суду, там, де всі грають за правилами. І тому до історії з нападом на НАБУ, навіть не на мене, на НАБУ, я був переконаний, що розуміючи це, Аваков і Порошенко не ризикнуть маніпулювати на виборах. І мирно віддадуть владу новообраним політикам, ким би вони не були. Після історії з неадекватним нападом на НАБУ, людьми, які навіть не приховували свою афіліацію з Аваковим, я почав сумніватися. І це насправді страшно, бо історія показала, що в Україні історії з тітушками не призводять ні до чого, окрім як до крові. Далі слухаємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Чи ви нас чуєте? Скажіть, будь ласка. Да, я вас чую прекрасно. Вітаємо вас в ефірі. Як вас звати? Яке у вас запитання? Мене звати Світлана, я із Запоріжжя.
У мене таке запитання. Усі часи, навіть за часів президента Януковича, це самі страшні часи в нас були. У нас були виборчі комісії створені з різних партій. А от останні вибори, коли вибиралися місцева влада, нас повністю були злиті. Тобто в Шевченківському районі міста Запоріжжя був такий у нас є такий Богуслав, герой України, генеральний директор. Він повністю контролював вибори в Шевченківському районі. Отаке запитання. Що буде далі? Да, є проблема, коли особливо на національних виборах, коли місцеві виборчі комісії формуються за квотами національних партій. Дивіться, я не експерт просто виборчому законодавстві. Це дуже тонка тема для регулювання. Я боюся сказати вам те, що не є 100% правильним рішенням. Я би рекомендував адресувати це питання Ользі Авазовській з Опори. Вона набагато більш компетентна, ніж я в цій галузі права. Давайте далі подивимося відео запитання від глядачів. Мене звати Мирослава, місто Луцьк. І в мене таке запитання. Чи можете назвати недоліки в роботі голови НАБУ Ситника? Чому ви його постійно хвалите? Знаєте про недоліки. Не може існувати інституція, тим більш правоохоронний орган, який 3 роки, яка не помиляються. Навіть ФБР помиляється. Тому НАБУ помиляється достатньо. Чому ми як центр більше говоримо про перемоги НАБУ, ніж про їхні помилки? Друзі, так про помилки є кому говорити. Ресурс, в тому числі медійний, сконцентрований в руках тих, кого НАБУ переслідує кримінально. Насірова, Авакова, Мартиненка. Це ж колосальні ресурси. Колосальні медійні ресурси. І повірте, що більш ніж достатньо людей, які показують існуючі, а часто не існуючі помилки НАБУ. Тому ми просто намагаємося врівноважити цю історію. Повірте, що ми бачимо, що є помилки, яких не може не бути, друзі. Але що важливо, дуже часто, коли ви чуєте, от НАБУ погано розслідує, немає доказової бази, справи в судах розвалюються. Жодна справа НАБУ в судах не розвалилася. Це брехня. Немає жодного виправдального вироку. Більше того, ця історія з Холодницьким, який закриває справи до суду, показує, що політичні корумповані еліти бояться, щоб справи НАБУ в суд доходили. Тому чи НАБУ помиляються? Люди, всі помиляються, хто щось робить. Чи це ті помилки, які є системними або які підривають ефективність їх роботи? Ні! 145, мені здається, справ НАБУ передало вже в суд. Більше, ніж 200 обвинувачених в цих справах. Це більше топ-посадовців, які пішли в суд, ніж за весь час існування країни. Я нагадаю, НАБУ – це 750 людей. 750, з яких детективів – 250. Я, щоб співставити, НАБУ – 750, Генпрокуратура, прокурорська вертикаль – 13 тисяч. СБУ – 30 тисяч. Ви відчуваєте різницю? А результат кращий, ніж їхня спільна діяльність. Тоді ще не Нацполіція, тоді ще була МВС. СБУ, ГПУ і МВС за весь час існування країни. Давайте далі послухаємо глядачів, які дозвонилися. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Віктор Херсон. Віталій, скажіть, будь ласка, наскільки відповідає дійсності то, що я слышав в средствах масової інформації, що найбагатіший олігарх України Ахметов має своїх ставленників Міністерства внутрішніх справ. Звучали фамілії Аброськіна, Князєва. Що це, якщо не корупція, пов'язана з купівлею-продажею руководящих должностей і зовнішнє управління олігархатом Міністерства? Може, Саакашвілі дійсно був прав, коли в нього пройшла словесна перепалка з Аваковим на засіданні, то кинув у нього стакан з водою. Какое тогда будет доверие народа к такой политике, как вы считаете?
Дивіться, ми якби МВС і Нацполіція – це величезна структура. Ми невелика організація. Ми дуже сфокусовані на конкретних темах, як це боротьба з топ-політичною корупцією, причому кримінальна боротьба. Нацполіція формально не має до цього відношення. Тому ну, я недостатньо володію інформацією, щоб стверджувати, що там купляються посади олігархами. Те, що Аваков розставляє лояльних йому людей – факт. Те, що купляє когось Ахметов, я не маю цьому доказів. Просто тому, що я не займаюся МВС дуже глибоко. Далі буде запитання з Фейсбуку. Давайте подивимося. Ярослав Кіяшко, наш глядач, питає в пана Шабуні наступне. Чи хочете балотуватись на пост президента? Мені 33. Ці вибори точно ні. Де наступні так само. Тому що, бачите, президент – це не просто людина, яка є компетентною в дуже багатьох сферах, в яких я не компетентний, ну, точно зараз. Тобто економіка, я не компетентний на рівні навіть думати про президентство. В Україні є купа адекватних, сильних людей, які, ну, і життєвий досвід набагато більше, ніж там в мене 33-річного, і компетенції в багатьох сферах, ну, набагато краще, ніж в мене. Проблема наша саме в тому, що ми постійно, нас постійно, це контроль олігархату за масовим медійним полем постійно нав'язує нам тих самих людей. Тобто в Україні, повірте, тисячі людей достойних бути президентами. Але якщо ви їх не знаєте, і я їх не знаю, вони навіть шансу не мають. Оскільки ключова впізнавність формується масовими телевізійними каналами, там першими чотирма кнопками, то олігархат контролює, кого ми з вами, контролює навіть тих, хто потенційно можуть приймати участь в гонці. І оце наша найбільша проблема. Далі у нас буде відео запитання від глядачів. Олександра Михайлівна, місто Луцьк. Пане Віталію, чому не приймається ніяких мір і ніяких проваджень для незаконного вивезення лісу за кордон? Ну, та мені здається, що по цій темі вже всі висловились, хто хотів. І генпрокурор, і СБУ, і президент, і прем'єр. З результатом гірше. Тобто останні дослідження європейських колег показали, що експорт деревини з України, нелегальний експорт, в рази збільшився. Це означає, що всі, хто говорять, з політиків, принаймні, не досягли результату. Тут треба зрозуміти одну річ, яка дуже схожа з історією про посадки. Якими б класними не були журналісти-розслідувачі, новинарники, просто журналісти, а вони реально круті в Україні, об'єктивно класні. Якими б не були сильні громадські організації, є проблеми, які зможе вирішити лише держава, тобто державні інституції. Посадка в тюрму, наприклад, бо це взагалі монопольне право держави. Проблеми рівня зупинки нелегальної вирубки лісу або нелегального видобутку бурштина. Тобто це проблеми, які ми з вами, люди, не вирішимо. У нас треба цього ресурсу просто, організаційного ресурсу. Державні органи це не тільки мають, мусять зробити, бо ми їм за це платимо наші податки. Якщо державні органи з цим не справляються, хто має нести за це відповідальність? Політики. Бо в цьому логіка державного управління. Ми обираємо народних депутатів, які формують уряд, які призначають виконавчу владу, яка розрулює проблеми. Якщо виконавча влада, правоохоронні органи не розрулили проблему з вирубкою лісу або з бурштином, це означає, що політики не знайшли правильних людей або не сформували правильні закони, щоб це розрулити. Не наша з вами задача перебирати керівників там лісгоспів, правоохоронних органів. Це проблема політиків. Не справились? До свідання, обираємо інших. Всю відповідальність несуть обрані політики. В першу чергу парламентарі і президент. На черзі у нас телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Василь з Вінницької області. У мене, пане Віталію, до вас одна репліка, а й два запитання. Перше питання у мене таке. Вернемося таки до цього молодшого Авакова. Як це такого бандита можна закрити справу? Хоча це вже говорилося. Об'ясніть мені, будь ласка. А друга в мене репліка вчора з Наташою Влащенко на каналі ЗІК, висував Піскун. Да який Порошенка рейтинг, що він каже, в фіналі тут бороться Юлія Тимошенко і Петро Порошенко. Да, пане Святославе, якщо ви чуєте мене, ви вдумайте, хто за таку людину ще буде голосувати? А третє питання, вибачайте, я не знаю, це питання, чи як сказати, чому, на вашу думку, нацисти уніштожали
євреїв. Дуже дякую вам. Давайте перших два відповім, третє, мабуть, не до мене. Перше, по сину Авакова. Я не знаю. Тобто, розумієте, в чому була завжди... Ми ж розповідали з журналістом про те, що Аваков знищує роботу НАБУ вже більше року. Ми як центр, просто ми глибоко в темі. В чому наша була складність? Це дуже тонка юридична дискусія. Коли ми говоримо, дивіться, от Назар Холодницький зливає справу НАБУ і розповідаємо, як він це робить. Назар з того боку говорить, ні, це неправда, бо юридично вони не праві ми, тому що ми посилаємося на інші норми закону. І людині з боку важко зрозуміти, хто з нас бреше. Ну, бо це реально дуже специфічна вузька робота. З рюкзаками Авакова все холєра просто. Бо прокурор Холодницького підписався під тим, що достатньо доказів для передачі в суд. Не просто сказав, підписався під цим, а Холодницький потім це публічно озвучив. І почалася процедура формальна, процесуальна, яка передає справи в суд. Матеріали відкрилися захисту. Після цього його перемикали, тобто після цього було трошки інше, після цього НАБУ на весь світ розповідає, як Холодницький зливає інші справи. І Холодницький починає шукати захисту. Повзає і випрошує, захистіть мене від звільнення. І він купляє захист в Авакова, закривши незаконно справу по його сину. Крапка. Ну тут просто, тут в нього немає навіть пояснень юридичних, чому він це зробив. Це проста, тупа і для всіх очевидна купівля в Авакова захисту, щоб втриматись на посаді. У вас були ще питання по президенту Порошенку в другому терміні. Ну дивіться, мені дуже важко уявити, хто може голосувати за Порошенка. От чесно, дуже важко. Тому що якраз з діючими президентами безвідносно прізвище все просто. Він обіцяв нам щось, а він обіцяв дуже багато. Він не зробив. Крапка. Про що мова? Наступний. Нема дискусії. Тому я взагалі не уявляю, як можна після того всього, що не зробив, ба зробив Порошенко, голосувати за нього. Проте через це мені важко уявити другий тур, де буде Тимошенко і Порошенко. Так мені здається. Хоча, трошки, зважте, що я не експерт, політолог, і я не бачу там глибинної соціології, щоб там бути гарантовано впевненим. Невеличке ще уточнююче запитання навздогін. А навіщо, на вашу думку, Назару Холодницькому посада керівника САП? Чого він так тримається? Ой, бачите? Хороше запитання. Той, хто контролює САП, а це керівник САПу, він контролює всі розслідування НАБУ. Тобто боротьбу кримінальну з усією топ-корупцією. Детектив НАБУ без санкції прокурора САП не може зчинити будь-якої більш-менш серйозної слідчої дії. Виїмка документів – санкція прокурора. Негласні слідчі дії – санкції прокурора. Обшук – санкції прокурора. Все це – санкція прокурора. Без дозволу Холодницького або підконтрольного йому прокурора НАБУ кроку не може ступити. Ви уявляєте, яке це хлібне і впливове місце? Та Назар Холодницький – пусте місце без цієї посади. Дякую за відповідь. Давайте подивимося, про що пишуть наші глядачі у Фейсбуці. Олександр Балабака лишив таке запитання. Віталій, а що ви думаєте про бої Усіка? Я не спортивний експерт. Мені важко коментувати. А як глядач? Він крутий боксер, це всім очевидно, навіть профанам, як я. Дякую. Далі давайте подивимося відео запитання від наших глядачів. Доброго дня, мене звати Роман, я із міста Луцька. І знаю, що нещодавно ви провели акцію щодо рюкзаків Авакова. І дуже хотілося б дізнатися про її результат. Хімічний опік обох очей, а ще мене дочка злякалася, коли я ввечері прийшов весь додому зелений. Знаєте, що було добре в цій акції? В тому, що мені здається, що ми ж рік розповідали країні, журналістам, про те, як Холодницький зливає справи. Ситуація, коли тітушки Авакова захищають Холодницького, який закрив справу Авакова, довела це залізобетонно всій країні. Тобто питання, чи Аваков, чи Холодницький насправді зливає справи НАБУ, більше не стоїть. Всі розуміють, що точно зливає, і Аваков зробив все можливе діями неадекватними своїх тітуханів, щоб це всім показати. Ну, мені не сподобалась ціна цієї історії для мене особисто, ну, але як вже є. Тому мені здається, що це був все хороший результат цієї акції. Слухаємо далі глядачів, які дозвонилися. Добрий вечір. Добрий вечір.
Дубно, Олена, Рівненська область. Я хотіла б вас запитати, якщо можна. Сьогодні дуже багато питань у вас було відносно наших президентських майбутніх виборів. І ви розумієте, хотілося б почути вашу думку, що ви можете порадити українському народу, якщо знову будуть кандидати ті, що є на сьогоднішній день. Вони вже настільки достали, навіть уже такі людині, як Гриценко, не має повністю віри всьому. За кого нам можна буде віддати свій голос, якщо проти немає такої строки, а молодих людей туди не допускають? Що нам робити? Дякую. Дивіться, історія проти всіх, вона погана. От чесно, дякую за питання, вона чесно погана, тому що голос проти всіх – це голос в нішо. Ви просто викидаєте свій голос на смітник, а ваш голос – це те, що те, чим ви формуєте державу, в якій ви живете. Тому проти всіх – це погана реальна історія. Бачите, я трошки обмежений в тому, щоб сказати вам свої думки, тому що мене обмежені, як в керівника громадської організації, поставлене мені, моїм правлінням. Тобто я там маю свої якісь думки з цього приводу. Що би я вам порадив? Чим на вищій посаді був кандидат в президенти, і він не справився, тим, очевидно, за нього не варто голосувати. Ну, тобто, якщо хтось був президентом і не справився, то з якого дива він справиться другий раз? Точно ні. Якщо хтось був прем'єром, для прикладу, і не справився, ну, то з якого дива він справиться зараз? В складніших умовах. Якщо хтось був частиною, ну, такої владної вертикалі, якої ніколи не було, я про вертикаль Януковича, був одним з ключових цій вертикалі. Ну, то очевидно, і та вертикаль призвела до війни і Революції Гідності, ну, то очевидно, що цього разу ні до чого іншого вони теж не приведуть. Тобто, неважливо, що політик говорить. Друзі, ну, реально неважливо. Важливо, що він робив в минулому і як він там справлявся. Оце той фактор, з яким би я радив вам обирати. І ще одне про нових кандидатів. Безперечно, базовою цінністю президента має бути його чесність. 100%. Ну, бо чесний, ну, нечесний професіонал – це подонок, який знищує державу для себе, і розкрадаючи її. Професійно її розкрадаючи. Але чесна людина без компетенції державного управління, без команди, яку вона може показати, без досвіду такого управління, в умовах військової агресії – це проблема. Тому мала бути чесною, класною людиною, щоб бути президентом. Тим більше в цих умовах треба мати, ну, хоч якийсь досвід, ну, державного управління або управління чимось великим. Давайте ще послухаємо глядачів, які дозвонились. Добрий вечір. Добрий вечір, чи ви є, скажіть, будь ласка. Я хотів би задати таке просте питання, якщо можна. На прошлій неділі я слухав виступ нашого голови Ради міністрів про те, що взяли 50 мільярдів з Міжнародного валютного фонду і десь вони ділися. Скажіть, є можливість і в нього сили для того, щоб на цих 50 мільярдів доларів перебрати в Міжнародному валютному фонді? Дивіться, ще не взяли. І зараз мова йде про 1 900 000 000 000 доларів. Його ще не взяли. Гроші МВФ не йдуть в загальний фонд бюджету. Вони лягають в Нацбанк для стримування валютних ризиків. Тобто, в чому для... Я зараз спробую пояснити. Дивіться, ми як країна змушені віддавати борги, які нагреблася влада. В тому числі влада минула. Тобто, я опонент Порошенка, але він не був тим, хто нагрібся найбільше боргів. Але над нами, як над всіма українцями, висить борг над головою. Борг цивілізованому світу, який треба повертати. В найближчих півтора року це здається 6 мільярдів доларів. Ми маємо віддати. Ми, як країна, ці гроші не заробили. От не створила влада умови гри, при яких би економіка розвивалася, генерувала податки, які би можна сплачувати цей борг. Це означає, що ми маємо ці гроші перепозичити, щоб віддати. Перепозичити можемо їх лише ззовні. В кількох інституціях. Найдешевше гроші позичати у Міжнародного валютного фонду. Це 3%. Це найнижча кредитна ставка в світі.
В чому ще плюс для нас цих грошей? Ну, бо порівняння, можна під 3% в МВФ, а можна під 7,5%, як розмістили євробонди минулого року. Тобто, влада віддає гроші за минулі борги, перепозичаючи їх або під 3%, або під 7,5%. На мільярдах це величезні суми. Тобто ми позичаємо все одно. Логічно позичати під найнижчу ставку. В чому ще перевага? МВФ – неблагодійна організація, друзі. Міжнародний валютний фонд – фінансова інституція. Її ціль – прибуток. Але оскільки в них низька процентна ставка, вони виставляють умови країнам, країні, яка бере цю позику. Тобто, ми дамо вам ці гроші, але ви маєте їх повернути. І щоб ми були переконані, що ви їх можете повернути, згенерувавши податками, ви маєте зробити отакі, отакі, отакі реформи. Не тому, що вони сильно переймаються про Україну. Тому що вони переймаються про свої гроші, які держава має їм повернути. Більше того, гроші всі інші позичені йдуть в загальний бюджет, де розворовуються. Через закупівлі або інші схеми. Гроші МВФ важко вкласти, бо вони в Нацбанк, йдуть в золотовалютний запас. Тому навіть як українцям. Ну, ідеальна історія, коли буде притомна політична еліта, яка сформує економічні умови, при яких нам не треба буде позичати. Так, на жаль, поки не є. Далі буде запитання з Фейсбуку від Вікторії Бейнарович. Чи є, на думку гостя, серед натовпу претендентів на пост президента порядна і чесна людина? І чи може взагалі скасувати посаду президента в країні? Давайте з другого, бо це питання легше. Немає поганих або хороших форм правління. В світі країни, які успішні, мають дуже різні форми правління. Від чистої республіки парламентської до чистої президентської. Важлива політична еліта, яка управляє державою за тією чи іншою формою. Первинні люди. Правила вторинні. Тепер про людей на посадах президента. Серед кандидатів... Ви ж коли на виборах, ви не обираєте серед існуючих і Архангела Михаїла. Ну, бо, звісно, крутіше був Архангел Михаїл. Тільки проблема в тому, що він не балотується. Тому треба обрати з тих, хто є. А з тих, хто є, мені здається, варіант зараз обрати дуже простий. З тої логіки, що більшість з них були при владі. І можна оцінити результати кожного з них. Давайте послухаємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Віталію, хотілося б вас запитати, яка політична сила, з якою політичною силою, ну, от ви будете йти там на вибори, ну, об'єднуватися, ну, по духу, яка вам, ну, ближче до вас по духу, така політична сила. І ще хотілося б попросити редакторів каналу, я вас, дійсно, я тільки вас дивлюся, крім, там ще один канал є, але дякую, що ви є. І хотілося б попросити собі Уся Струкажу, або поміняти би, там нічого не видно, що там біжить у цьому, або трошки більше зробити. Пане Віталію, дякую вам за відповідь. Слухайте, я не можу вам назвати політичну силу, я маю обмеження правління, яке забороняє мені такі речі робити, і це правильно, оскільки я з громадського сектора, а не з політичного. Про мене особисто, мені Юрій Віталійович Луценко і Петро Олексійович Порошенко зроблять в помсту судимість, щоб не пустити мене на вибори. Тому для мене зараз питання балотування взагалі не стоїть. Давайте далі послухаємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір. Давайте далі послухаємо ще один телефонний дзвінок. Якщо можна, відійдіть, будь ласка, від телевізора. Да, ми слухаємо ваше запитання. Якщо можна, відійдіть, будь ласка, від телевізора. Алло. Так, так, ми вас чуємо. Яке у вас запитання, як вас звати? Прошу. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Будь ласка, представтеся і скажіть, яке у вас запитання. Зі Львова, Олексій. Так, в мене запитання, що треба обов'язково провести референдум. Український референдум по виясненню перепису населення обов'язково зробити. І друге питання... Чи потрібно нам 450 депутатів, чи референдум, щоб народ висловився? Нам достатньо і 250 депутатів. 25 областей більше не потрібно. Так, да, дивіться, з чим я погоджуюся з практики роботи вже з чотирма парламентами, з чотирма скликаннями парламентськими.
чотирма матчами, я перепрошую. В Україні об'єктивно забагато народних депутатів. Але це не проблема в тому, що це не проблема в кількості, а проблема в якості. Якби в нас було 450 крутих депутатів, професійних, чесних, експертів, то це краще. Якби вони